Дмитро – соціальний працівник. Чоловік – один із небагатьох, який порушував питання про незаконні дії колишнього директора Снятинського будинку-інтернату Леонтія Шимчука по відношенню до дітей-сиріт. Про це знали майже всі мешканці містечка, але боялися Шимчука, тому й мовчали. За те, що порушив цю тему, Дмитро Сідлячук отримав тілесні ушкодження та мало не попрощався із життям. 5 серпня минулого року я був підірваний на розтяжці у себе на господарстві. І тим самим було тілесні ушкодження в мене серйозні по всьому тілу. Слава Богу, що в голову і в м'яку частину тіла не попало, все попало тільки по ногах. Ну, багато доказательств не бракувало. В матеріалах слідства є повна доказова база, що саме обвинувачений чинив напад на Дмитра Сідлячука. Потерпілий відверто незадоволений тим, що слухання у цій справі відбувається саме у Коломийському суді. Під час засідання навіть подав клопотання про відкликання двох суддів. Я сам найбільше боявся, це, щоб справа попала у Коломийський суд. Але так як згідно законодавства в Снятині немає колегії суддів на сьогоднішній день, то найближчий є Коломийський суд. Це є дуже погано. Я буду писати всюди, тому що я не хочу, щоб Коломийський суд це розслідував цю справу. Суд задовільнив клопотання потерпілого Дмитра Сідлячука та передав справу до канцелярії, де зараз обирають нових суддів для слухання цієї справи. Леонтію Шимчуку пред'являють обвинувачення за вчинення кримінального правопорушення. Зокрема, замах на умисне вбивство особи способами небезпечних для життя багатьох осіб та носіння, зберігання вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу. Певний час обвинувачений знаходиться під вартою. Проте 17 березня 2017 року колегія суддів змінила запобіжний захід, враховуючи пенсійний вік, наявність постійного місця проживання, незадовільний стан здоров'я та те, що обвинувачений до кримінальної відповідальності притягується вперше. Тепер Леонтій Шевчук знаходиться під домашнім арештом. Олена Галитюк, Андрій Флоріа, новини телеканал «Раї».